Перш за все, що хочеться побажати? Щоб влада, наша влада центральна, не заважала підприємцю працювати. Не треба нам допомагати, сприяти. Не заважайте. А саме, у нас прекрасний був закон, податковий кодекс прийнятий в 2010-2011 році, де є і були спрощені інші умови оподаткування, які не треба 20 разів на рік міняти. Є прохання одне до нашого уряду, до нашої Верховної Ради і до президента. Не треба порушувати 27 статтю бюджетного кодексу і міняти податковий кодекс інші після 1 липня на наступний і перед Новим роком під ялиночку. Зробіть просто в умовах важкої економічної кризи, створіть мінімальні податки. І як, за рахунок чого піднялися, як кажуть, азійські тігри? Мінімальне податкове оподаткування, рівень податків і максимальна система горизонтального охоплення податкування. Люди будуть податковуватись, будуть сплачувати. Створіть ці умови. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.